Друзі, дивіться, лохина і далі продовжує цвісти. Це в нас сорт, якщо не помиляюсь, це як називається чендер. Ось дивіться, вже навіть зав'язалася ягода, але цвіту ще дуже багато. Я думаю, що вона вже помалу буде відцвітати, але ще виявляється, ще цвіте і цвіте. Ось цей, дивіться, кущ, який був перегружений. Бачите, основна частина його вже відцвіла, де-не-де ще позалишалися квітки, які цвітуть. Але бачите, перегружений повністю. Думаю, цього року будемо відплодоносити. На наступний рік треба буде жорстко обрізати, для того, щоб наросли нові прирости. Ось так виглядає зараз лохина. Ті саджанці, на яких менше квіту, є більша вегетативна маса, більші прирости дали. Ті саджанці, які були добре обліплені цвітом, виглядають так, якби чуть-чуть біднувато, зменшую кількістю листа. Ось бачите. Ось. Чуть-чуть попідмерзав. Ось так зараз виглядає насадження лохини.